Всім привіт, мене звати Артем, я займаюся розробкою програмного забезпечення, і це відео я вирішив почати трошки незвично. Вирішив сьогодні прокинутись рано та трошки пройтись. Біля дому в мене є таке озеро, там сходить сонечко. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви проводите свої ранки. Сьогодні поговоримо про пристрій, який є лідером своєї категорії та значно допомагає зекономити час під час роботи за комп'ютером, наприклад, монтажу відео. Це комп'ютерна миша MX Master 3S for Mac від компанії Logitech. 3 попередні відео я монтував, використовуючи Apple Magic Mouse. Для повсякденного використання вона мене влаштовує, для монтажу відео – ні. Я випадково доторкаюся до сенсорної поверхні миші, на що реагує програма і робить дії, яких я не хотів робити, наприклад, зумить відео. Я почав цікавитись, яку мишу використовують інші відеомонтажери. На YouTube більшість відео якраз вели до неї. Я перепитав у ChatGPT, він підтвердив, що це номер 1 для монтажу відео. Давайте розглянемо, що робить її такою особливою та за рахунок чого вона зберігає час при роботі у будь-якій програмі. Основні вимоги до ергономіки комп'ютерної миші та власне її використання такі. Зап'ясток не повинен торкатися столу, це допоможе уникнути надмірного тиску на суглоби та сухожилля. Мишкою бажано керувати всією рукою, а не лише пальцями, що знижує навантаження на кисть. Долоня повинна природньо лежати на миші і при цьому пальці залишаються розслабленими, злегка зігнутими. Кнопки мають натискатися легко і природньо, без зайвих зусиль, щоб уникнути м'язової напруги. Видно, що розробники намагалися задовільнити всі ці вимоги, і я вважаю, їм вдалося. Загалом миша має 2 стандартні ліву та праву кнопки, коліщатка прокрутки, яке є також кнопкою, та 5 додаткових кнопок, яких можна запрограмувати. Під мишою є ще одна кнопка, до якої ми ще повернемося. Кнопки розташовані ергономічно, тобто їх легко знаходити пальцями та натискати, а хіба що за винятком кнопки, яка знаходиться під великим пальцем. Щоб мати можливість запрограмувати кнопки, треба встановити додаток. Додаток називається Logi Options Plus і доступний для операційних систем Windows та macOS. Відкриваємо додаток, бачимо підключені пристрої. У нас підключений пристрій 1, це комп'ютерна миша, натискаємо на неї. Переходимо на сторінку, яка називається Buttons, і на ній ми бачимо всі дії, які запрограмовані наразі на програмовані кнопки. Давайте спробуємо перепрограмувати одну з них. Наприклад, середню кнопку. Натискаємо на Tooltip і бачимо справа віконце з діями, які можна запрограмувати на цю кнопку. Меню розбито по секціям. Перша секція Recommended. Це рекомендовані дії для цієї кнопки. Далі секція AI Actions, тобто дії, які стосуються штучного інтелекту. І у нас 2 опції. Наприклад, OpenChatGPT, якщо у вас ця програма встановлена на комп'ютері, або OpenAI Builder. Це програма, яка допомагає створювати запити до будь-якого сервісу AI, наприклад, ChatGPT. Натискаємо, одразу ми перепрограмуємо дію і натискаємо тепер на кнопку, на миші. Відкривається ChatGPT додаток, який в мене вже встановлений на комп'ютері. Далі секція називається Smart Actions. Smart Actions – це секція, в якій можна запрограмувати дію самостійно, наприклад, на натискання кнопки відкрити якийсь додаток, або вже вибрати з предефайнених смарт-екшенів. Давайте спробуємо створити новий смарт-екшен. Натискаємо «Створити» і ми, як справжні програмісти, бачимо умову, яку ми можемо створити. If, тобто якщо натиснути на середню кнопку, наприклад, тоді зробити якийсь екшен. У нас є на вибір «Відкрити application», задати якусь комбінацію на клавіатурі, писати текст тощо. Більше всього мені подобається, що ми можемо відкрити будь-який встановлений додаток на вашому комп'ютері по кліку на цій кнопці. Давайте спробуємо перепрограмувати. Наприклад, відкриємо будильник. Confirm, save. Confirm. І давайте спробуємо, натискаємо на середню кнопку. І остання секція на цьому екрані – це Other Actions. Це інші дії, які доступні для цієї кнопки. Таке саме меню ми побачимо, натиснувши на будь-яку програмовану кнопку. Йдемо далі по лівому меню і натискаємо на Point and Scroll. На цій сторінці ми можемо запрограмувати та змінити налаштування для коліщаток прокрутки. Наприклад, змінити швидкість, напрямок, плавність руху. Йдемо далі по лівому меню і потрапляємо на сторінку, яка називається Easy Switch. Я обіцяв повернутися до цієї кнопки і розповісти, що ж це за кнопка. Ця кнопка дозволяє переключатися між підключеними девайсами. Наразі в мене підключений тільки один девайс, це мій лептоп, але можна підключити ще два і перемикатися за допомогою цієї кнопки. Йдемо вниз по лівому меню і попадаємо на сторінку Flow. Flow – це ще одна можливість цієї миші керувати двома лептопами одночасно. Тобто, якщо в Easy Switch ми повинні перемикатися між лептопами і курсор буде працювати в межах одного лептопа, одного екрану, то якщо скористатися цією функцією Flow, то ми можемо одночасно керувати, під'єднати мишу до двох лептопів і керувати їми щось на кшталт, як ми керуємо, коли підключаємо другий монітор. Останній пункт меню – це налаштування. Просто базові налаштування цього девайсу. Давайте повернемось на головне меню. На головному екрані у нас є можливість додати ще девайси, обрати вже готові шаблони смарт-екшенів та окремо винесена функція запрограмувати EIPROM Builder на якусь з кнопок. То за рахунок чого ж вона зберігає час при монтажі відео? По-перше, це ергономіка. Ця миша є ергономічна, мабуть, найергономічніша, з якими мені доводилось працювати. І рухи цієї миші максимально влучні. З першого разу можна влучити в найменші контролери на вашому екрані. До того ж, схоже, що вона перша за показником чутливості миші серед неігрових мишок. Цей показник називається DPI, dots per inch, тобто точок на дюйм. По-друге, це програмовані кнопки та бічне коліщатко прокрутки. Ось, наприклад, дії, які я запрограмував на кнопки для програми DaVinci Resolve. Тепер поговоримо про недоліки. І найбільший для мене очевидний недолік цієї миші – те, що вона не симетрична. Тобто вона розрахована під використання тільки правою рукою. А я шульга, в мене робоча ліва рука і в мене просто немає ніяких жодних шансів використати її якось лівою рукою. Тому я змушений використовувати її правою. Другий недолік – це кнопка під великим пальцем. Рух великим пальцем у бік є неприроднім рухом. Я не можу пригадати ситуації в житті, де такий рух був потрібен. Тому використання цієї кнопки є некомфортним і навіть трошки болісним, тому що кнопка доволі жорстка. І третє, про що хотілося б сказати, це бічне коліщатко прокрутки. Мені здається, що можна було зробити це також кнопкою, це була б додаткова програмована кнопка, яку доволі комфортно натискати. І так, переходимо до висновків. Як я вже не раз казав в цьому відео, ця мишка наразі є лідером в категорії комп'ютерних мишок для монтажу відео. Але це ніяк не заважає використовувати її для будь-яких потреб та задач, які потрібні вам. І на мою думку, номером один цю мишу робить сукупність факторів. Це кількість та розташування програмованих кнопок, загальна ергономічність миші та класний додаток, за допомогою якого можна якраз кастомізувати цю комп'ютерну мишу. Наразі в мене все про цей прикольний девайс. Дякую, що додивились до кінця. Також буду вдячний, якщо поділитесь своїми думками та враженнями в коментарях під цим відео. І побачимось в наступних відео. Па-па!